Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишина. Вчора пізно ввечері Верховна Рада все ж ухвалила резонансне рішення про введення воєнного стану. За нього проголосували 276 народних обранців. У результаті парламент запровадив воєнний стан не на 60, а на 30 діб. І не по всій території України, а лише у регіонах, розташованих уздовж російського кордону, Придністров'я та на узбережжі Чорного та Азовського морів. До переліку увійшли Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська та Вінницька області. Сьогодні президент відповів на всі запитання щодо введення воєнного стану. Повне інтерв'ю із головою держави дивіться одразу після нашого випуску. Регіони, згадані у президентському указі, вже налаштувались на життя у нових умовах. Що змінилося для місцевих жителів, дізналися мої колеги. Маріупольський порт. Зараз тут стоїть кілька суховантажів. Усі військові катери та кораблі в морі. В порт заходять лише запальним та провіантом. У самому місті збільшено кількість патрулів. На блокпостах на в'їздах до Маріуполя старанно перевіряють автомобілі. Під особливим контролем авто та залізничні вокзали. Національна гвардія України приведена у повну бойову готовність. Організована взаємодія з Державною прикордонною службою та Національною поліцією щодо забезпечення правопорядку. Вся поліція Донеччини переведена на посилений варіант, в тому числі та кінологічна служба, вибухотехнічна служба і додані сили, які тут відкомандировані. Наразі прийнято рішення про часткову мобілізацію. Ми готуємо до оповіщення оперативного резерву номер 1. Це ті, хто проходив службу, вже був в зоні проведення операції об'єднаних сил та має бойовий досвід. До підвищеної боєготовності приведений штаб бригади територіальної оборони. У її складі передусім резервісти. В цілому Маріуполь живе звичайним життям, працюють школи та вищі, ходить транспорт. По суті, місто перебуває в рамках воєнного стану з 2014 року. На Харківщині силовики також переведені на посилений варіант несення служби. Пильніше охоронятимуть об'єкти військових, транспортників та енергетиків. Втім, люди особливих змін не відчують, комендантської години не оголошуватимуть, масові заходи не скасовуватимуть. Нікого хватати ніхто не буде. По домівкам ходити ніхто не буде. Ми майже закінчили призов на військову службу. Ми готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи. Не очікують на зміни і в Миколаївській області, хіба що як ситуація загостриться. Руслан Сміщук, Марина Михайловська, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Водночас в указі, оприлюдненому сьогодні в офіційному виданні Кабінету міністрів «Урядовий кур'єр», йдеться про запровадження воєнного стану на 60 діб по всій території України. У газеті пояснили плутанину із термінами. Річ у тому, що вчора до редакції надійшов ще не виправлений указ. А вірний документ видання обіцяє опублікувати вже завтра. Справа в тому, що, скажімо, попереднім указом вводилося в дію рішення Ради національної безпеки і оборони, одним із пунктів якого РНБО рекомендувала президенту на 60 діб. Там же багато інших пунктів. Відповідно, після обговорення в Верховній Раді вводиться на 30 діб, да, але потрібно ж було знову рішення Радбезу для того, щоб він відвів відповідний указ. З'явилось таке рішення Ради безпеки, що вони рекомендують 30 діб, і президент підписав це своїм указом. Завтра цей буде указ опублікований. Опозиція оскаржить рішення про введення воєнного стану, адже остаточний указ, який опублікували в «Урядовому кур'єрі», містить не ті норми, за які напередодні голосували у парламенті та й розглядали документ із численними порушеннями регламенту. Про таке заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, насамперед необхідно займатися звільненням українських моряків із полону та за участі лідерів Євросоюзу розпочинати перемовини з Росією, аби не допустити подальшої ескалації конфлікту в Азовському морі. Це практично детективна історія, тому що в «Урядовому кур'єру» з'явився перший варіант указу про 60 днів військового стану, а з трибуни вчора зачитали про 30 днів і 10-30 днів військового стану і 10 областей, де він вводиться. Насправді ми будемо оскаржувати це рішення. Ми категорично проти введення військового стану в країні в сьогоднішній ситуації. Тому що це не приведе до
деескалації конфлікту в Азовському морі. Це не приведе до звільнення українських моряків. Фактично приводить до зриву президентських виборів і надає йому можливість ще деякий час протриматись на посаді президента. Це абсолютно антинародне рішення. Воно не було підтримано залишками правлячої коаліції. Я вже не кажу про нашу позицію, позицію нашої політичної платформи «За життя». Ми проголосували проти. І це все вводиться в областях, в 10 областях, областях, які не є електоральними прихильниками діючого президента. Це області чомусь були обрані, ну, я розумію чому, з політичних міркувань, тому що вони, люди з цих областях, не збираються голосувати за чинного президента. І ми проаналізували відгуки міжнародної спільноти неоднозначно. І глибока стурбованість – це м'який термін. А саме головне, я б звернув увагу на побажання Держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який закликав до прямих переговорів між керівництвом України і керівництвом Російської Федерації. Це найбільш, напевно, красномовний сигнал, який отримав сьогоднішній президент Петро Порошенко. Я вважаю, що це єдиний шлях для припинення конфлікту, припинення деескалації в цьому регіоні. Це на майданчику Євросоюзу, за посередництвом країн Європи, можливо, учасників нормандського формату, прямі переговори. В анексованому Криму заарештували 12 українських моряків, затриманих на Азові 2 дні тому. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Що відомо на цей момент, знають мої колеги. З самого ранку біля будівлі так званого Київського райсуду в Сімферополі зібралися кримсько-татарські активісти. Чекали на полонених українських моряків. Після нападу росіян на українські кораблі у полоні опинилися 24 військових. Їх судитимуть нібито за незаконний перетин кордону. Засідання мало розпочатися об 11:00, однак його кілька разів переносили. Ближче до вечора стало відомо, моряків триматимуть під арештом. Засідання проходили формально у відкритому режимі, але нікого з активістів туди так і не пустили. Судебное заседание проходило в очень ускоренном и быстром темпе, то есть очень-очень-очень быстро. Мой подзащитный будет содержаться в СИЗО до 25 января 2019 года, то есть 1 месяц 29 дней. Наймолодшому полоненому українському морякові Андрію Ейдеру лише 18. Хлопця прооперували, він зараз у Керченській лікарні. Новини про Андрія рідня та близькі дізнаються переважно зі ЗМІ. Хоча вчора, розповідає хресна мати моряка, він зателефонував. Він подзвонив своїй дівчині, але не зі свого телефону. Сообщив, що він лежить в лікарні в Керчі, що він ранений, але... Состояние здоров'я удовлетворительне. Ще двоє поранених, Василь Сорока, Андрій Артеменко, теж перебувають в окупованій Керчі у лікарні. Решти місця їх знаходження на цей час нам невідомі. Вони були розосереджені по місту, можливо, навіть в інших містах. І зв'язку на сьогоднішній день з ними немає. Андрій Артеменко і його земляк Роман Мокряк, командир броньованого артилерійського катеру «Бердянськ», родом з Кіровоградської області. Як свідчать архівні дані, обидва призовників були патріотично налаштованими, з високим рівнем мотивації до проходження військової служби. Серед затриманих моряків було 2 співробітників контррозвідки СБУ. Це вже підтвердили у спецслужбі. Перед тим росіяни виклали відеодопиту і свідчення українців. На кадрах чітко видно, що вони читають заздалегідь заготовлений текст. За даними адвоката Едема Семедляєва, інших моряків судитимуть завтра. А суд над пораненими відбудеться за декілька днів в окупованій Керчі. Лариса Зубенко, Анастасія Старовойт, Олена Бринза, Володимир Кувакін, Андрій Анастасов, Ірина Розова та Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. У Сполучених Штатах події в Україні коментують і перші особи країни, і правозахисні організації. Дмитро Анопченко розкаже докладніше. Своє слово обов'язково мав сказати Держдеп. Цієї заяви чекали, тому що між рядків можна прочитати чимало. З оприлюдненням тексту не поспішали, відомство довго погоджувало формулювання і розіслало його пресі тільки о 4-й годині дня понеділка. В Києві це була ніч. У підсумку в заяві, підписаній Майком Помпео, висловлювання однозначні і жорсткі. Небезпечна ескалація,
порушення міжнародного права, США засуджують агресивні дії Росії. У документі також заклик до Кремля звільнити українських моряків і затримані кораблі, а до Києва і Москви виявляти стриманість і провести прямі переговори двох президентів. Що мав на увазі Помпео, він розповів Петру Порошенку особисто. Під кінець вчорашнього дня за Вашингтоном, в Києві, далеко за північ, між ними відбулася телефонна розмова. Як сказали мені в Держдепартаменті, глава відомства висловив підтримку суверенітету і цілісності території України, включно з її територіальними водами. Є реакція і особисто Трампа. Нам не подобається те, що відбувається. Нам теж це не подобається. І сподіваюся, ситуація нормалізується. Знаю, що і Європа не в захваті, і теж працює над цим. Ми разом працюємо. Із заяв, зроблених в Америці, зазначу ще й стейтмент авторитетної організації Freedom House, яка у всьому світі моніторить процеси, пов'язані з демократією. У зв'язку із введенням в країні воєнного стану, організація закликала Україну дуже ретельно дотримуватися балансу між принципами національної безпеки і правами людини. Зокрема, якщо і обмежувати свободу зібрань і свободу пересування, то лише точково, тільки там, де є конкретні загрози безпеки, а не в цілому, в будь-якому регіоні або в країні. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Країни ЄС готують спільну заяву щодо ситуації в Азовському морі і розглядають можливість посилення санкцій проти Росії. Останні заяви європейських політиків у матеріалі Тетяни Логунової. Ангела Меркель знову бере на себе роль посередника. Такі коментарі можна прочитати у сьогоднішніх німецьких виданнях. У понеділок ввечері канцлер провела телефонні переговори з президентами України та Росії. У розмові з Петром Порошенком Меркель висловила занепокоєння у зв'язку з ескалацією в Азовському морі. З Путіним підкреслила необхідність деескалації і обговорила можливість аналізу інциденту за участю російських і українських прикордонників. Федеральний канцлер говорила по телефону з президентом Путіним і президентом Порошенком і ще раз наголосила на необхідності деескалації. І ми теж будемо докладати для цього усіх зусиль. Офіційний Берлін вимагає від Росії віддати кораблі та звільнити українських моряків. Це позиція Міністерства закордонних справ Німеччини. Так само вважають і в Міністерстві оборони. Керівник відомства Урсула фон дер Ляєн ще додає, Україна має надати докази подій в Азовському морі. Росія забезпечити вільний прохід суден через водні шляхи. Зважують у Європі можливість посилення санкцій проти Росії. Про це одним із перших заявив близький соратник Ангели Меркель, голова комітету Бундестагу з питань зовнішньої політики. Норберт Рьотген сказав, що предметні переговори з цього приводу ще не почалися. Але така поведінка Росії не може залишитися без наслідків. Теоретично нові обмеження країни ЄС можуть узгодити на початку грудня на саміті ЄС в Брюсселі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя бойовики сьогодні били по українських позиціях в районі Кримського на Луганщині. Ніхто із наших військових не постраждав. Армійці кажуть, особливо інтенсивні обстріли почалися одразу після того, як Верховна Рада затвердила указ президента про введення воєнного стану. Ми оттуда дізнавалися. Вони як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, наверное, да? Часа два вчора, наверное, ми взагалі не могли голову підняти. З понтмоста вони на нас наведені, але із-за того, що ми на верху, вони на низу. Трошки прилітає над нами. І тому, виходить, по хатах політають. Через місяць в Україні запрацює система автоматичного перерахунку пенсій. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман. У грудні підвищать мінімальну пенсію. З нового року перерахують виплату військовим, а з 1 березня наступного року – решті категорій. За словами прем'єра, після ухвалення держбюджету пенсійна система має місяць на підготовку до роботи у новому режимі, а виплати, аби виплати відбувалися вчасно. Фактично у нас є три етапи. 1 грудня – це підняття мінімалки, 1 січня – це перерахунок пенсії військовим пенсіонерам, і 1 березня – це вже автоматичний перерахунок, який ми робимо вперше. Тому система має бути готова, і прошу далі забезпечувати ритмічну роботу всієї пенсійної системи, і також налагодити роботу всіх регіональних управлінь пенсійного фонду, для того, щоб все те, що відбувається в регіонах, теж було абсолютно стабільним.
Щоб ветерани силових структур могли добитися гідних зарплат і пенсій, їм потрібно об'єднатися. Про це у Чернігові заявив Сергій Каплін. Нардеп зустрівся із військовими, пенсіонерами, чорнобильцями та афганцями. Люди скаржилися, що їхні виплати не зросли, хоча більшість з них мають на руках рішення судів про перерахунок. Ми завжди боролися, боремося і будемо боротися за гідну зарплату, за пенсію і за нові робочі місця. Це ці три кити, на яких стоїть сьогодні Соціал-демократична партія. Офіційно заявляю, всі військові пенсіонери, пенсіонери Збройних сил, пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, колишні міліціонери, сьогоднішні поліцейські, афганці, чорнобильці, діти війни, всі на нашій стороні і всі готові сьогодні об'єднуватися і добиватися, аби їхня людина прийшла до влади в країні. Держбюро розслідувань розпочало свою роботу та вже зареєструвало перші кримінальні провадження. Про це повідомив очільник відомства Роман Труба. За його словами, йдеться про дві справи про хабарництво. Труба повідомив, що в його штаті працює 300 слідчих. Я нагадаю, ДБР буде розслідувати злочини топ-посадовців, суддів, правоохоронців та військові злочини. Ми запрацюємо одночасно по всій території України. Це 7 територіальних управлінь і центральний апарат. Ми розпочинаємо свою роботу з власних кримінальних проваджень. І не будемо забирати кримінальні провадження в Генеральній прокуратурі України. Сьогодні слідчі Державного бюро розслідувань зареєстрували вже перші кримінальні провадження. Земельна комісія Київради ухвалила рішення розірвати договір оренди земельної ділянки, де зводять житловий комплекс «Патріотика» на Озерах. Під чиїм тиском це було зроблено, розповість Даніїл Снісар. У проект «Патріотика» на Озерах свої гроші вклали 500 інвесторів. Родини з дітьми, військові АТО чекають на свої квартири. Законність будівництва підтвердив адміністративний суд Києва. Підтримку забудові висловлював і Віталій Кличко, і фахівці Державної архітектурної інспекції столиці. Та чиновники своїх обіцянок вирішили не виконувати. Ми представляємо громаду. Громада на сьогоднішній день проти будівництва. Сьогодні відбулося засідання земельної комісії. Громадою її голова називає членів так званої організації «Екопарк-Осокорки», які останній рік активно перешкоджають законному будівництву. Їхні представники неодноразово скоювали напад на будівельників, провокували криваві сутички з поліцейськими. Ви привели інвесторів. Я не знаю ваших інвесторів. На порядку денному – обговорення запиту Департаменту земельних ресурсів. За їхніми даними, компанія, що здійснює забудову «Контакт Будсервіс», начебто завинила міському бюджету за оренду земельної ділянки. Юристи забудовника цю інформацію спростували, надавши відповідні документи. Однак брати до уваги зауваження інвесторів та пояснення представників забудовника депутати, члени комісії, не стали. Це більше 450 сімей купили ці квартири. І зараз деякі люди питаються отримати якісь бали на вибори, питаються просто цю забудову зупинити. Проєкт рішення про дострокове розірвання договору оренди з компанією «Аркада Будівництво» поставили на голосування. За її прийняття проголосувала більшість. Наголошуємо, що згідно норм Податкового кодексу України робити висновки про наявність або відсутність заборгованості з питаннях орендної плати за землю має виключно Державна фіскальна служба. До того ж, ухвалою Господарського суду міста Києва від 25 травня 2018 року Київській міській раді заборонено вчиняти будь-які дії щодо припинення права на землекористування ділянками. Запевняємо, що навіть у випадку прийняття такого неправомірного та свавільного рішення Київською міською радою маємо всі правові підтвердження законності будівництва житлового масиву «Патріотика» на Озерах. Тепер цей проект під тиском псевдоактивістів депутати намагатимуться протягнути під час сесії Київської міської ради. Засідання відбудеться у четвер. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».
Унікальний жіночий форум проходить цими днями в Ісландії. Його учасниці – політики, бізнесвумен та активістки з понад 100 країн світу. Серед них і Україна. Вперше цей форум провели у 2017 році та вирішили зробити його щорічним. 400 делегаток думають над тим, як досягти гендерної рівності. Крім того, це можливість зустрітися віч-навіч із президентами, прем'єрами та дипломатами з усього світу. 4 года войны показывают, что в одиночку мы с этим справиться не в состоянии. И поэтому все влиятельные международные площадки для нас сегодня являются нашими партнерами. И наша миссия здесь, в Рейкьявике, это максимально донести нашу позицию до мировых лидеров, до лидеров мнений в мире, для того, чтобы объединить их вокруг нашей проблемы и приблизить решение. Вернуть мир в Украину. Для нас самая важная задача – это добиться того, чтобы мы могли отложить в сторону те проблемы, которые сегодня разъединяют нас внутри страны, сеют вражду внутри сегодня Украины. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора і побачимось завтра.